Починаючи з 2012 року, вино торгової марки «Віла Крим» на українському ринку алкогольної продукції. За цей час вино отримало безліч нагород. На сьогодні ми з впевненістю говоримо про те, що ми є лідерами на алкогольному ринку. Тобто ми впевнено в квітні місяці цього року досягли такої позначки, як мільйон пляшок по Україні. Тобто ми є компанією, яка виробляє таку кількість пляшок і, відповідно, на ринку України продає. Закарпаття хоч і виноробний край, проте, за словами менеджерів з продажу, колекції вин «Віла Крим» можна знайти майже у всіх великих торгівельних закладах області із відповідним сертифікатом продажу алкоголю. Конкуренти везде є в будь-якій сфері, але наше вино виділяється на фоні інших вин качеством, дизайном, стабільністю. І тому воно займає, не побоюсь цього слова сказати, перше місце по продажам як в Закарпатті, так і во всій Україні. Класична, мускат, авторська, а також арт-колекції мали нагоду спробувати закарпатські підприємці сфери торгівлі, а також поціновуючи вина «Віла Крим». Дегустувавши, кожен для себе вибрав найближче до душі та відзначив високу якість та насичений смак. В першу чергу спробував сухі червоні вина, тому що віддаю перевагу їм. Дуже хороша колекція. Особливо мені сподобалося з представлених на виставці це серія сира. Дуже цікаве вино. Майже рік знайомий з цією торговою маркою. На сьогоднішній час це єдина торгова марка присутня на моєму столі. Поставляється вона вже на протязі у нас року. Скажу, що продажі дуже хороші і з кожним там, місяцем ростуть і ростуть. Тобто кожен покупатель по мірі на протязі року іще свій продукт, свій сорт вина, там сухе, полусладке і вже покупає. Секретом успіху вина є найкращі сорти винограду. Спекотні дні забезпечили визрівання солодких та соковитих виноградних ягід, які і в подальшому стають вином торгової марки «Віла Крим».